Шановні дорогі наші вінничани і гості нашого славного міста Вінниці. Незважаючи на те, що Вінниця знаходиться в карантинній зоні, наша виставка сьогодні відкрила двері для вас. Сучасний дім, меблі, деревообробка – все для того, щоб зробити вашу оселю затишною. Всі новинки, які є сьогодні на українському ринку, присутні у нас на виставці. І у вас є унікальна можливість поспілкуватися з фахівцями і вибрати саме ту продукцію, яка потрібна вам для того, щоб справді зробити свій дім і енергозберігаючим, і затишним, і сучасним. Нагадуємо, що виставка буде працювати з 16 вересня по 19. Не як завжди 3 дні, а саме 4, за вашим проханням, щоб всі мали змогу ознайомитися з новинками на цьому ринку і зайти, поспілкуватися і придбати. Всім дуже гарного, доброго дня і чекаємо вас з нетерпінням в нашому експоцентрі Соборна 68. Ми студія «Бердиш Метал Арт» з міста Погребище. На ринку займаємося кованими виробами більше 15 років. Робимо речі в основному екстер'єрні, ті, що експлуатуються зовні приміщення. Найбільше подобаються нам речі, які впливають на організацію простору. Любимо робити об'єкти під ключ. Є об'єкти, з якими ми працюємо порядка 10 років. От, наприклад, взяти Шаргородська кальварія. Ми тут працюємо більше 10 років і обладали більше 13 каплиць. Наш повністю кований метал, перила, містки, хрести, двері, ворота. І особливо душа лежить, тягнеться до сакральних об'єктів. Художником, рушійною силою нашої студії є мій син Михайло, Бердиш Михайло. Він малює ескізи і в основному зараз ми працюємо по його ескізам, по його проектам. В нього є досвід роботи, в нього є освіта, він закінчив Київську національну академію мистецтв. І постійно вдосконалюється. Зараз теж робимо відповідальну знакову роботу обеліск загиблим атовцям. Найближчим часом збирається, на покрову має бути відкриття в місті Погребищах. Нас можна знайти по сайті berdishforce.com або за телефоном 297-88-77-305. Компанія МК-центр. Знаходимося в місті Вінниця, вулиця Гонти 24Б. Пропонуємо на вибір новий вид парканів, які називаються паркан жалюзі, які зображені на нашому стенді. Їх є декілька різновидів, близько 8-9 різновидів. Базовий метал, з якого виготовляється, це є Україна 045 металополімери та німецький метал ArcelorMittal. Ефект паркану жалюзі передається в тому, що ми, якщо переглядаємо його з вулиці, ми нічого не бачимо на подвір'я. І в той же час, коли ми знаходимося на подвір'ї, ми повністю бачимо, хто знаходиться поряд біля нашого паркану. Прорахунок проводиться індивідуальний. Заміри, монтаж, інженерний супровід також присутні. Крім паркану жалюзів, є ще також паркан штахети. Штахети, також є декілька їх різновидів самої штахетної планки. Вони можуть бути ширші, вужчі, може бути двохстороння зашивка, може бути одностороння зашивка. Ось, будь ласка, в залежності від виду, від потреби, можемо робити пропозиції. Крім цього, маємо повний комплекс матеріалів для покрівлі, паркану, фасаду та інженерний супровід. Вулиця Гонти, 24Б. Thank you.
Наша кузня «Сталь та стиль» займається в основному кованими виробами, з можливими і неможливими, все, що можна зробити з металу. Але до цього ми зайнялися ще склом ф'юзінговим, для того, щоб можна було доповнити, поєднати ковку з металом. Робимо його органічним, цікавим і естетичним. І представили на виставці деякі екземпляри робіт, щоб люди могли зрозуміти, що непоєднане можна поєднати і вплавити скло в метал, а метал в скло. Звертайтеся до нас за адресою Фрунзе 4, це хімкомбінат. Ми, можна сказати, ми куємо ваші мрії і робимо їх кольоровими.